задоволення, щастя. Я дуже рада, що Сергій і його команда надають нам можливість показати всім, що ці діти особливі, але вони можуть робити набагато більше, ніж всі думають. Найкращі, вони вміють працювати в команді, вони дуже сильні, ми дуже віримо в них, і коли ми працюємо командою, ми можемо все. Світу показати, що діти з особливими можливостями мають право жити, і вони можуть більше, ніж ми цього думаємо. Всі рекорди показують можливості дітей. Ми присвячуємо всім нашим бійцям, жінкам, які зараз знаходяться на полі бою, і ми підтримуємо вас, наші діти підтримують, вірять вас, люблять вас. Слава Україні! Група особливих дітей у кількості 21, Юліра разом з батьком!